Африка, капитал наш! Привет! Капитана надо указать, да? Ну ладно. Была техническая зона, теперь уже и... Доброго дня, шановні друзі! Вітаємо вас на черговому поєдинкові недільної сесії чергового туру чемпіонату Києва Street Football Challenge Київ. А в нашому випадку серед команд Ліги Challenge. Хуліганс приймають ФК Capital. Для вас за мікрофоном працює Вадим Коробенко. Вашій увазі склади команд. Вони є сьогодні представницькими в обох колективів ФК Capital в гостях. З них і розпочнемо. Вони в таких малинових маніжках, наданих організаторами. Юра мог без п'ятки зробити. Заходіть за зону технічну. Юра піжонство виключає. Номер 10 – Олександр Головко. 7-й – капітан команди Андрій Гунич. 6-й – Владислав Житченко. Номер 1 – Павло Кущенський у воротах. 5-й – Олександр Пелех. 9-й – Євген Перегой. Дванадцятий – Дмитро Рибін. Номер 3 – Кирило Синько. 2-й – Юрій Соломонов. У такому складі столичні. Зараз є такий удар з пом'якшенням від захисника. Накриває м'яч голкіпер. Їхній суперник – Хуліганс. У сіро-салатових тонах відкривають рахунок. Саме вони. Дмитро Шутий забуває вже на другій хвилині зустрічі з передачі Владислава Тетерука. Один нуль. Попереду хулігани. Їхній склад. Другий номер – Олександр Андрієв. Сьомий – Олександр Лізунов. 13-й Тарас Поліщук, 22-й Олексій Полозок, 3-й Андрій Свиницький, номер 1-й у воротах Денис Скорий, 88-й Євген Скуратов. Зараз після цієї атаки продовжимо. Є передача, забігає за лінією м'яча капітан команди Владислав Тетерук, 17-й номер. Микола Хахула, номер 10-й і 14-й Дмитро Шутов, автор першого забитого м'яча в цьому матчі. Команда, як ми вже наголосили, грають в межах Ліги Challenge. Фактично є сусідами по турнірній таблиці. Capital на 8-му місці. 8 матчів, 3 перемоги, 5 поразок у столичних, 9 очок. Ну і можливість поборотися за позиції всередині турнірної таблиці. Хуліганс на 5-му місці, у них 15 очок, 8 матчів, 5 перемог і 3 поразки. Вони на папері фаворитами цього матчу. Скуратов б'ється за м'яч з капітаном ФК Capital Андрієм Гуничем. Відбиваються столичні. Одразу мені наводиться аналогія з хокейним світом, з Національною хокейною лігою, де Washington Capitals є така команда. На нас тут просто київський Capital. А, до речі, довелося мені перекинутися кількома словами з представниками, організаторами обох команд. Зараз після цієї атаки, ну, довірного намагаються розіграти гравці Хуліганс. Перемудрили, Олександр Лізунов пробиває в притул на місці. Голкіпер. Хто саме захищає, я так розумію, Дмитро Рибін, 12-й номер.
Це ми знаємо. По ходу трансляції номера першого немає. ВФК Capital. Ну, згідно логіки, як правило, зазвичай під 12 номерами грають голкіпери. Ну, побачимо. Розберемося ми з тим. В атаці столичні. Є удар з лівої ноги від капітана, від Андрія Гуніча. Справляється з цим викликом Денис Скорий. Тетерук. Тетерук проходить його пас, Лізунов. Там є ще партнер по команді. Чому ж не віддати зараз? Олексія Полоска. І ще один удар від столичних. Цього разу пробиває поворотом Владислав. Перепрошую, Євген Перегой. Скуратов. Скуратов. Ударна позиція в Скуратова. І Скуратов подвоює перевагу своєї команди. В результаті індивідуальних дій без гольової передачі Скуратов подвоює перевагу. На 5-й хвилині забиває Скуратов. Серйозно заходилися до справи господарі. Ну, як повітря потрібен гол просто гравцям Capitals. Ні, перший номер на спині у голкіпера. Ну, ага, все, є. Павло Кущинський у воротах Capital. Перепрошую, трішки недогледів у протоколі. Павло Кущинський зараз переводить м'яч на кутовий. Тут таки Скуратов виконує стандарт, підкручує ворота на місці. Кущинський. Варто повторити спробу. Цього разу вже віддає передачу на партнера. Скуратов. Він м'ячем підключає Тетерука. Капітан команди красиво обігрує суперника. Є удар поворотом від Владислава Тетерука. На місці Павло Кущинський. Скуратов. Ну, і звісно, нікуди не будуть поспішати хулігани, їх все влаштовує. Вони впевнено ведуть вперед у рахунку 2-0. Пас у центр, Лізунов. Скуратов. Перемудрив Тетерук, вже ж надто красиво, десь навіть вальяжно грає капітан Хуліганс. Аут на користь Capital. Удар від воріт. Хороша передача. Оксій Полозок. Пас у центр не проходить. Один в один вихід і чіпляється за власні ж ноги Олександр Пелих. Відмінна нагода для того, щоб скоротити відставання і повернутися у гру. А зараз 3 в 1, атака Хуліганс. Ну, зміг обробити Поліщук м'яч. Роздалеку від воріт. Проходить пас Головко. Головко віддає на партнера по команді і скорочує рахунок Кирил Синько. Кирил Синько забиває з передачі Олександра Головка. Дуже важливий м'яч для своєї команди. Потрібно було повернутися у гру столичним. Тим паче, що ну, створювали вони подай якісь хоча б мікронагоди. Ну і... Звісно, тепер вже про передачі п'ятою треба буде забувати на якийсь час хуліганам. А от на користь Capitals. Небезпечний момент з правого інсайду зміщувався в центр. Владислав Житченко. Я
Удар від воріт. Сань, свічай, Сань. Кирюх, смотри за спину. Передача з глибини. Скуратов. Нажимай право, право, три право не хода. Знову Скуратов. Пас центр проходить, але ну, не дбало віддає передачу Тарас Поліщук на правий фланг. Головко, автор результативної передачі. Втрачає м'яч. Чимало браку від обох команд. 3-2 атака. Не проходить передача. Це буде аут. Для команди Хуліганс. Помилка. Ну і пробиває поворотом капітан Capital. Андрій Гунич і на добивання відмінно грає Олександр Головко. Зрівнює рахунок на 11-й хвилині Головко. За системою гол плюс пас набирає 2 бали. Олександр Головко, якщо ви вже заговорили про хокей, то там саме такі умови підрахунку локальних здобутків гравців. Ну так от, на характері Capital, перепрошую, ФК Столиця зрівнює рахунок. Скуратов через центр, не вдається йому продертися. Аут на користь Хуліганс. Некоректно розіграний аут, тому з м'ячем мають бути футболісти Capital. Пас в боротьбу і програє цю боротьбу гравець номінальних гостей. Житченко віддає передачу на Головка. Головко здорово, його пас не проходить. Впевнено грає голкіпер Денис Скорий. Дає передачу на Олексія Полоска. Скуратов. Впевнено грає голкіпер. Дає в боротьбу, але переможцем цієї боротьби виходить Головко. Зараз небезпечний момент. Андрій Гуніч міг віддати передачу, заблокував її захисник суперника, могло бути дуже небезпечно. Пускає м'яч за межі поля Скуратов. Гуніч закидає в центр, ударна позиція. Юрій Соломонов втрачає нагоду вивести свою команду вперед. Уперше, до речі, в цьому матчі. Аут на користь Хуліганс. Ну, якось невпевнено грає воротар Хуліганів. Обидві команди самоорганізувалися, не мають вони спонсорів. Дуже радує, що знаходять час і можливість для того, щоб рабоною пробиває зараз поворотом суперника Владислав Тетерук, але перед тим порушив правила. Це перший фол у цьому матчі. Полозок включає Скуратова. Скуратов. Скуратов, здорово. Ударна позиція, пробиває Скуратов і Павло Кущинський реагує на цей удар. Ну і мікродуель, чи буде там... Кирюх, время останови? Останови.
Зупиняє час арбітр, потрібна медична допомога капітанові Хуліганс. Владиславові Тетеруку. Так штрафной, да, Рэп? Их он раз, два, три, четыре. Влад, пробьешь? Відновлюється поєдинок, штрафний удар, прекрасний удар від Раця Хуліганс, не менш красивий сейв від Павла Кущинського, ну і це фол зараховано в пасиві Capitals. По одному фолу мають команди. Удар по воротам. Олексій Полозок добряче приклався. Юрій Соломонов отримає попередження за попередній епізод з порушенням правил. Назад, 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 Жень, назад! Быстро, быстро! Сзади, сзади! За порушення правил на Владиславові Тетеруку. В атаці Хуліганс. Ну і тут у нас зміна відбулася. Під'їхав голкіпер. Виявляється, захищав весь цей час ворота Олександр Свиницький. Ну, а Денис Скорий лише зараз зайняв місце в площині воріт і карному майданчику Хуліганс. Шутий, його пас не проходить, відбиваються столичні. Пас на правий фланг. Полозок. Його передача не проходить. Андрій Гуніч. Ну і втрачає рівновагу. Олександр Головко. Вдалося йому обробити цей м'яч. Заспокоїлася у нас гра. Ну, власне, нульова злива змінилася таким обережним футболом. Пройшли цей відрізок розвідки боєм, як хулігани, так і Capital. Зараз демонструють більш змістовний футбол, удар з відхиленням від Владислава Житченка. Пробивав він по воротам, справляється з цим пострілом Денис Скорий. Зараз Тетерук. Виходить м'яч за межі поля. Полозок. Полозок. Удар від воріт. Скорий. Не опасно. Тетерука. Починає накрапати дощик, це може бути
серйозна обставина для обох колективів. Хороша передача п'ятої від Євгена Перегоя. Невідкладний фол у пасиві Хуліганс. Ну і вільний удар обігралися з голкіпером. А вдруге, що заборонено правилами, можливість для Capital вийти уперед. В цьому поєдинку. Одразу троє гравців. Ну, битимуть. Битимуть. Битимуть або Євген Перегой, хотів я сказати, або Кирил Сенько. Перегой пробиває і вперше в цьому матчі виводить свою команду вперед. На останній хвилині першого тайму Євген Перегой забиває після розіграшу вільного удару. 3-2 попереду Capital. Такий вольовий результат. 0-2 поступалася команда, однак згодом тричі розписалася всі ці воріт суперника. Головко. А от на користь Хуліганс. Полозок. І фолить у центрі поля. По два фоли обох команд. Ну і штрафний удар мають виконати. Тетерук, це буде прямий удар по воротам. Звісно, в перекладину пробиває Тетерук, друзі. Прекрасний постріл, прекрасний перший тайм. Йдемо на перерву. Гра не мішає. Друзі, відновлюється наш поєдинок, рахунок 3-2 на користь Capital. Цікавий перший тайм, багатий на емоції, небезпечні моменти та голи. Надаємо, що програвали з рахунком 0-2 по ходу зустрічі номінальні гості. На 2 та 5 хвилинах Дмитро Шутий та Владислав Тетерук, перепрошую, Євген Скуратов відповідно, вивели вперед хуліганів, ну але згодом зусиллями Кирила Сенька, Олександра Головка та Євгена Перегоя. Столичні не лише відновили паритет і вийшли вперед. Ну зараз дабл небезпека у виконанні Андрія Гуніча. І дивом зараз просто м'яч не влітає в сітку воріт. Хуліганів і надалі залишається у нас легка перевага в грі цієї команди. Одразу Гуніч створив два небезпечних моменти на старті другого тайму. Але доїжджають і доїжджають підсилення в складі хуліганів, зокрема Олександр Андрієв. У другому таймі долучився до цієї команди Гуніч. Здорово грає Гуніч. Ну чому ж не потягнув туди на дальню штангу Олександр Головко? Брав таку пасивну позицію. Гуніч пробивав по воротам. Зараз знову пробиває Гуніч. Вже четвертий його удар у другому таймі. Просто найбільша небезпека йде саме від капітана Capital. Ну а зараз 3-2, атака вже хуліганів. Класний пас на лівий фланг. Чи буде удар? Буде удар. Здорово грає Павло Кущинський. Пробивав по воротам Олексій Полозок. Яка прекрасна передача з глибини, друзі. Просто шедевральний пас. Від Євгена Перегоя у напрямку Олександра Головка. Знову Перегой на Головка, цього разу
Вже відгукується на цей пас Головко. Ну, що хочуть, та й роблять в атаці футболісти Capital. Кутовий. На місці скорий. Дар від воріт. Андрієв. Через центр атака. Відбиваються столичні. Не було порушення правил, але потрібно допомогу надати. Остановіть время. Время стоїть рим. Играємо грязно. Нет вопроса. Я задаю вопрос. Они должны применяться. Давай, вже. Или это их проблема? Могу копать, могу не копать. Да, да. Что делать? Если, Никит, аут, Никит, если аут, то не надо. Відновлюється поєдинок, не було там порушення правил, але по-джентльменськи віддають м'яч суперникові. Столичні, Скуратов, його пас не проходить і забігає за лінію м'яча гравець Capital, але Скуратов не встигає вистрибнути в контратаку. Андрієв накидає в центр, тут Тетерук, Тетерук розвертається. Мав шанс зрівняти рахунок, забити гол у роздягальню. Капітан хуліганів просто розрядив справжню гармату. Тут майже з центра поля зі штрафного, але влучив перекладину. Владислав Тетерук. Считай, Никит, считай. Верхову дуель виграють хулігани, але підбір за Капітал Скуратов. Скуратов, точна передача. Мали пасу відповідь від полоска. Не вийшов. Як класно зараз грає. Третій номер Capital. Кирило Сенько, автор одного з голів. Дар поворотом. Від Євгена Перегоя. Супер динаміка, друзі. Прекрасний поєдинок видають команди, грають з душею, з серцем. Тетерук, 2-1. Тетерук обігрався захисником суперника Тетерук. І зрівнює рахунок. Зрівнює рахунок. Капітан. Хуліганс. На 26-й хвилині. Згадав я одразу момент легендарного сезону для київського «Динамо», сезону 98-99 років, коли, власне, у півфіналі Ліги чемпіонів грали кияни з Мюнхенською «Баварією». І, ну, хто, можливо, молодше, не пам'ятає там всіх перипетій, перегляньте, там в Ютубі є така можливість, матч за участі київського «Динамо», Лобановського та «Баварії» в Києві. І тоді Віталій Косовський забив щось схоже зараз. З голом Володислава Тетерука, тоді Косовський обігрався в таку собі стінку з Самуелем Куфуром, захисником Баварії. Ну, отримав пас у відповідь і розстріляв ворота Олівера Кана. Копію того м'яча зараз забиває Тетерук. До речі, той матч закінчився з рахунком 3-3. 3-3 і зараз у нас на табло, але грати ще дуже-дуже багато, 13,5 хвилин. Фол фіксує арбітр, порушення правил від столичних. Штрафний удар пробиває, Тетерук, виходить м'яч за межі поля. Перший фол у цьому матчі. Де-то був ще один м'яч. Скуратов підключає партнера по команді. Полозок. Його пас! І вже вперед виходить команда Хуліганс. Прекрасно оброблює м'яч і забиває. Дмитро Шутий. 4-3, друзі. На 28-й хвилині. Пас із глибини, приймає м'яч на груди і другим дотиком відправляє сферу ворота суперника.
Лузок віддав передачу, 22 номер, дуже активний гравець. Є удар по воротам. Вже заміна голкіпера в Кепітал. Гравець без номера, зайняв місце в рамці, пас з глибини, але, звісно, не буде зараховано цей гол. Ну все, розібралися там з заміною м'яча, буде удар від воріт. Викидає м'яч голкіпер. Якось доволі панічний. Грає в рамці воротар, але просто копія того голу, який не було зараховано, друзі. Визначається дублем. Олександр Головко. А як у вратаря фамілія, ребят? Ребят, вратаря как фамилия у вас? Рибин. Передачу віддає голкіпер Дмитро Рибін, який, власне, тільки замінив Павла Кущинського і одразу ж відзначився асистом. 4-4, друзі. Фантастичний поєдинок видають команди. Знову ж таки, нічия буде на користь їхніх суперників. Зберігає м'яч в межах ігрової зони Скуратов. Ну, цього разу вже аут для столичних. 10 хвилин до фінальної сирени. Андрієв перший на м'ячі, аут для Кепітал. Правильно вводим мяч, ребят, забираем. Можно. Скуратов. Бігрується з партнером по команді Олександром Свиницьким. Припишу, Свинцицький. Олександр Свинцицький під третім номером. А от для Capital. Перегой пробиває поворотом, Скуратов блокує цей удар. Відбиваються хулігани. Не проходить пас від Олександра Лізунова. Ну, отримує по ногам Юрій Соломонов. Надаємо, що має жовту картку цей футболіст. Лізунов на Андрієва пас. Андрієв переводить м'яч на протилежний фланг. Знову Лізунов. Андрієв. Лізунов. Полозок. І пас не проходить, але аут буде на користь Хуліганс. Адже м'яч торкнув когось з гравців суперника по ходу своєї траєкторії. Що, високий пресинг від Андрія Гуніча. Кущинський вибиває м'яч за межі поля. Перепрошую, не Кущинський, це Скорий. Давай назад, Жень, давай, давай. Знову Головко. Головко, і там з лівого флангу є капітан команди, але здорово грає у відборі. Олександр Лізунов, це буде аут для Кепітал. Перегой, удар Гуніча.
Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Ледь рятує власну команду від пропущеного голу. Денис Скорий. Накриває м'яч Скорий. Ну, перемудрив зараз Євген Перегой. Андрієв. Олександр Андрієв. Відбивається Кепітал. Головко. Головко, здорово, собі на хід Олександр Головко. Там є пропозиція зліва, отримує м'яч Кирило Сенько, але дуже невдало і недбало розпоряджається своїм шансом. Є удар від Андрієва і просто фантастично зараз рятує свою команду Дмитро Рибін. А от на користь Хуліганс. 5,5 хвилин до фінальної сирени. Рахунок 4-4. Тетерук. Другим темпом атака. Ну що, відбилися столичні. Проходить передача. Встигає допрацювати в обороні Тарас Поліщук, і відбиваються хулігани. Без центру поля грають команди. Атакою на атаку відповідають одна одній. Дає грати арбітр, чи буде відкладений фол за гру рукою. Удар поворотом і знову на місці Дмитро Рибін. Тарас, на нас! Тар! Тар! Давай, давай, давай! Саня, виходи! Кутовий для хуліганів. Влад! Андрієв. Андрієв здорово проходить суперника. Його передача. І знову виводить вперед свою команду капітан. І тайм-аут для Capital. Тетерук робить рахунок 5-4. Відновлюється поєдинок після тайм-ауту, друзі. 5-4 рахунок на користь Хуліганс. Дослав Тетерук оформив дубль. За системою гол плюс пас набрав 3 очки. Його опонент у цьому компоненті Олександр Головко. Так само 2 м'ячі і голова передача. Хто ж все ж таки сьогодні покине арену на щиті, хто зі щитом? Ще те питання. 4 хвилини є у команд для того, щоб одним розвинути свій успіх, а іншим зрівняти рахунок і замахнутися на перемогу.
Справжні футбольні гойдалки влаштували сьогодні колективи. Давай, Женьок, возвращайся! Шутий. Його пас. А Тетерука, Тетерук. Здорово. Грає Павло Кущенський, який повертається у ворота столичних. Гуніч. Дена Перегоя, передача, Євген Перегой. Чисто. Помиляється Євген Перегой. Ну, виправляє свій огріх, грає чисто у відборі. Тетерук. Ну що, небезпечний момент, і хотів п'ятою красиво віддати пас на партнера Тараса Поліщука. Владислав Тетерук, але не вдалося, і небезпечна атака вже у відповідь. Поліщук, ой, Головко, перепрошую, не забиває. Полозок, Полозок виходить на ударну, вбив чуманську депозицію і відправляє шостий гол у сітку воріт суперника. Помітно втомилися столичні. Забиває на 38-й хвилині Олексій Полозок. Робить рахунок 6-4 на користь власної команди. Головко. Головко проходить двох. Головко кладе на газон голкіпера. Залишається з м'ячем. Олександр Головко малював тут фол, звісно. Не було там і натяку на порушення правил. Тетерук. Плюс 2. Плюс 2 за 2 хвилини до фінальної сирени. Іскуратов може зробити рахунок плюс 3. Для своєї команди рахунок тут 7-4 і різницю плюс 3. Але не забиває. Дмитро Рибін нейтралізував загрозу. Удар по воротам. Від Тетерука. Рибін на Головка. Головко класно обігрує Андрієва. 2-1. Здорово грає Тетерук. Ну і... Юра, сламай! 2-1. Пробиває по воротам. Андрій Гунич блокує цей удар. Суперники. Перед відхиленням Євген Перегой пробиває неточно. 50 секунд до фінальної сирени. Ну і все йде до того, що хулігани здобудуть перемогу в цьому матчі. Перегой. А от на користь хуліганів нікуди не поспішатиме команда. Скуратов. Ще й кутовий заробляють. Хуліганс за 20 секунд до фінальної сирени. Це перемога номінальних господарів. Лише питання, з яким рахунком. Ну що, 7 секунд, чи встигнуть ще щось створити? Ні. 6-4, друзі, рахунок. Я вам дякую за увагу. З перемогою хуліганів. Дякуємо обом командам за прекрасний матч. До наступних зустрічей.